Доброго ранку усім, хто вже прокинувся. Перші новини понеділка. Далі для вас у студії Тетяна Будь. Один український військовий загинув внаслідок ворожих обстрілів в зоні АТО, ще один отримав поранення. За минулу добу бойовики 44 рази відкривали вогонь по позиціях наших бійців. Найгарячіше було на Донецькому напрямку. Російські найманці з потужних мінометів гатили поблизу Опитного, Лебединського, Широканого, Пісківі та Лаківки. Захисників Авдіївки, Новотроїцького, Водяного і Шахти Бутівка окупанти полували з гранатометів, а поблизу Гнутового противник вів вогонь з БМП. І докладніше про загострення на передовій в матеріалі моїх колег. Ні, починається провокація. Зразу одиночними стріляють стрілковим, потім крупнішим. Віталій лаконічно характеризує ситуацію на своїй ділянці фронту під Донецьким аеропортом. Тижневу тишу змінила низка провокацій на всьому напрямку. Бійці відзначають, активізувалися бойовики після президентських виборів у Росії. І буквально в ніч, той же день, вони почали провокаційні обстріли в нашу сторону з великокаліберних кулеметів. Вогонь здебільшого ведуть хаотичний. Таким чином часто маскують роботу снайпера, який стріляє уже на ураження. Під час імітації атаки переднього краю нашої оборони. В цей час з глибини опорних пунктів противника відпрацьовують досить таки великим калібром, як 12,7, так відмічаються прильоти і 14,5. Снайперські групи працюють і вдень, і вночі. Оптика дозволяє. Тільки навіть включаєш тепловізор і одразу буває, що просвистить над головою. Оптика хороша. Регулярно над позиціями військові фіксують у небі ворожих безпілотників. Саме страшне, коли він зависає над головою. Тут треба вже щось чекати. Тільки зависає, одразу треба по норах, тому що одразу можуть працювати міномети. У районі ж Авдіївки російські найманці з повітря оцінювали вже результати свого обстрілу. Зависають над їхніми, в основному над полем. Обстріл був до. Ага. Зі сторони противника. З нашої сторони ми не стріляли. Усупереч оголошеному перемир'ю під обстріл бойовиків потрапили і мирні вулиці. На околиці українського Турецька міни рознесли будинок, а в Авдіївці зафіксовані влучання у дачний кооператив. Дня три, мабуть, назад літіла оттуда, теж там розбита. У нас бутель така з-під віна повністю розбитий. Літять. Боїмося ще тут жити. Анастасія Старовойтова, Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей. Новини, телеканал «Інтер». До 8 років за ґратами за співпрацю з окупантами. На Донеччині затримали екс-бойовика, який перевіряв автомобілі на блокпості так званої ДНР. Місцевий житель, раніше судимий за крадіжки, приєднався до бандформування в квітні 2014-го. За його ж словами, швидко розчарувався від ідеології бойовиків та втік від них на підконтрольну Україні територію. На Одещині правоохоронці виявили арсенал зброї. Схорону власному будинку облаштував житель міста Біляївка. Під час обшуку поліцейські вилучили 9 протитанкових гранатометів, тротилові шашки, 2 ручні гранати та понад 200 патронів різного калібру. Звідки в чоловіка боєприпаси і що він з ними планував зробити, має з'ясувати слідство. В Миколаєві на хабарів 60 тисяч гривень погорів директор Харківського заводу транспортного устаткування «Укроборонпром». Чоловік намагався підкупити прокурора військової прокуратури. За гроші просив, щоб той закрив кримінальне провадження за фактом розтрати грошей. Директора держпідприємства спіймали на гарячому під час передавання хабаря. 37 загиблих внаслідок пожежі в торговельному центрі російського міста Кемерово. 30 постраждалих у шпитали. Ще 64 людини вважають зниклими безвісти. Родичі не можуть з ними зв'язатися. Серед них понад 40 дітей. Рятувальники досі розбирають завали. Займання сталося в обід, коли в центрі було найбільше відвідувачів. Запалало на 4-му поверсі, а потім вогонь перекинувся на дах і він завалився. Причина і досі невідома. На даний момент 20 психологів працюють з 17 родственниками, я имею в виду, которые обратились и говорят, что они не могут связаться со своими там детьми или, взрослыми людьми, которые по их данным находились в этом торговом центре.
У Хирові, це за 100 кілометрів від Львова, підраховують збитки і встановлюють причини масштабної пожежі, яка на вихідних охопила колишню будівлю колишнього єзуїтського колегіуму. У радянські часи там розташовувалася військова частина, а в останні роки працює готель з оздоровчим комплексом. Що вціліло? На згарищі побували мої колеги. Зайнялося на третьому поверсі одного з корпусів оздоровчого комплексу. Полум'я з блискавичною швидкістю охопило весь дах, потім перекинулося на купол церкви Святого Миколая. До боротьби з вогнем залучили 25 машин спецтехніки. Вони їхали майже з усіх довколишніх районів – Дрогобича, Борислава та навіть Львова. Гасили 18 годин. Вогнеборці в першу чергу доклали максимум зусиль, аби відбити пожежу, щоб вона не знищила храм, святиню. Нетипове приміщення. Складність в тому, що для того, щоб всім бригадам показати, де входи і виходи, треба було швидко пробігти по всьому конвікту і показати, куди зайти і якими виходами виходить. Це пам'ятка архітектури місцевого значення, побудована ще на початку минулого століття поляками. Під штукатуркою солом'яні волокна. Перекриття дерев'яні, це й посприяло швидкому поширенню вогню. Він знищив 3000 метрів покрівлі. Перший поверх уцілів. Нині там дорогі меблі. На підлозі суміш води і попелу. В кришталевих люстр струмує вода. Її для гасіння пожежні викачували зі спа-центру, розташованого на території готелю. Церкві, розташовані поблизу готелю, пощастило більше. Згорів тільки купол. Врятувало те, що верхній поверх побудований з прошарком бетону. Під час пожежі городяни кинулися виносити церковне надшиння. Прибігли люди всі, щоб спасти тут, що є. Слава Богу, все врятовано, престіл, жертовник. Всі речі, які є, всі перенесені до хати. На зведення нового купола доведеться збирати не менше півмільйона гривень пожертвувань. Віряни хочуть святкувати Великдень навіть у недобудованому храмі. Тим часом в поліції розглядають три версії того, що сталося. Одна із них версій – це необережне поводження з вогнем. Друга версія – це є загоряння могло трапити від несправної електропроводки. І також слідство не відкидає, що можливий підпал. Призначаються експертизи і в подальшому будемо вже більш детальніше знати про які причини даної пожежі. У поліції також відкрили кримінальне провадження за фактом умисного знищення майна. Якщо встановлять винного, йому загрожує до 15 років в'язниці. Даніїл Снісар, Галина Якушко, Юрій Голубинка. Новини телеканал «Інтер». Зима нарешті відступає, і на Закарпатті розцвіли шафрани. Цілі поля первоцвітів відзняли наші журналісти. Весняний настрій у наступному сюжеті. Ці безкраї поля шафранів у дендропарку «Березинка» біля Мукачева. Шафран дуже витривалий. Першим з квітів пробивається крізь ґрунт, сніг або сухе листя і витримує температуру до мінус 10. Шафран гефіля прекрасно у нас тут почувається. Як ви знаєте, він занесений в Червону книгу. І під грифом неоцінений. Лісничі кажуть, відвідувачі іноді плутають шафран гейфеля з посівним, приправи з якого є одним із найдорожчих у світі, і додають його у страви. Можуть бути наслідки. Ну, отруєння, просте отруєння. Витує така думка, що як первоцвіт його вживати в салати, або ще щось. Його не бажано так використовувати. Крім того, за зірвану червонокнижну квітку загрожує штраф. Відвідувачі дендропарку кажуть, подивитися на квітучий шафран приїжджають сім'ями. Бачили фотографії в інтернеті, що вже розцвіли, і дуже хотіли приїхати помилуватися, побачити на свої очі. У них дуже красивий колір, вони гарно пахнуть, мені дуже подобається. Віктор Ганущин – біолог і фотограф. У минулому році його фото шафранових полів набрало понад 1000 лайків у соцмережі. Сьогодні шукаю новий виграшний ракурс. Блідий, коричневий, темний ліс в цьому листі. І раптом пробиває його оцей перший первісток, оцей весняний, оце квітіння. Воно завжди принесе радість. Такий перший сигнал, що все, зима закінчується, вже пішла весна. Шафрани лише починають квітувати у Закарпатті. У горах ними можна буде помилуватися навіть у травні. Андрій Кравець, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Телеканал «Інтер», Закарпатська область. Цією весняною ноткою закінчимо випуск, черговий о 8, тож зустрінемося.